Світлана Панчукова тримає у руках портрет батька, який під час війни партизанив у брянських лісах. Розповідає, що коли він пішов, то її з мамою нацисти забрали до концтабору. Світлані тоді був лише рік. Після звільнення від окупантів їх випустили, після чого матері та доньці довелося йти пішки 45 кілометрів до рідного села. А от батько до кінця війни не дожив. Он пришел проведать меня, так как я маленькая была, а сосед был полицай, и полицай его выдал. И его утром в 5 часов утра арестовали. Вот это на площади в селе, и всех, которых поймали партизан, всех расстреляли. 9 травня в Онаті ще близько півтисячі містян прийшли до могили невідомого солдата, аби згадати про ціну перемоги та віддати шану ветеранам, які її наближали. Серед них і Іван Онищенко, який пройшов війну солдатом-кулеметником. Пройшов Венгрію, Будапешт, Мішкольц, і аж в декабрі, 17 декабря 1944 року, був тяжело ранений на словацькій, чехословацькій границі. Німці вирішили дати там остановити нас. Міна розірвалась за моєю спиною, мене підбросило, упав і лежав вже там, поки не забрали мене ввечері похоронні санітари. Урочистий захід об'єднав кілька поколінь чернігівців. Основною його метою є розповісти нащадкам про подвиг дідів та прадідів. Я в свій час з бабусею, ще не розуміючи, на день визволення міста Чернігова, коли перепоховання невідомого солдата на Холмславу, я ще тоді не розумів, що воно, чому плаче бабуся. Я не розумів, чому воно плаче, тому що їде якийсь лафет, багато людей. А потім уже з цього часу, коли ми йшли додому, вона мені розповіла, що була війна, де загинуло багато людей. З віком мені дуже приємно, що сьогодні і молодь приходить із дітьми, і з маленькими дітьми, ну не зовсім, мабуть, першокласники, вони вже будуть знати, що да, давно була війна, але їх прадіди, прапрадіди, мабуть, приймали безпосередню участь. Під час урочистостей чернігівські священнослужителі відправили службу за загиблими, а містяни разом з очільниками Чернігівщини поклали квіти до вічного вогню. Сьогодні, в день травневий, перемоги, згадаємо всіх, хто склав за свій народ життя. Вклонімось низько, покладемо квіти.